Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ настільних ігор». Це Роман і наші традиційні настільні новини. Перш за все, хочу подякувати всім патреонам, які підтримують наш канал фінансово та дозволяють йому залишатись на плаву і розвиватись. Також дякую всім, хто коментує наші відео та ставить лайки чи навіть дизлайки під ними. Завдяки цьому YouTube розуміє, що ці відео є потрібні та показує їх все більшій кількості народу в рекомендованому. І завдяки цьому наша ком'юніті, я сподіваюся, зростає. Також нагадую, що всі посилання на активні преордери українських локалізацій ви знайдете внизу під цим відео. І, власне, переходимо до новин. Перша новина – це від українського локалізатора Loft of Boards. І хочу розповісти про їхню нову гру, яку вони планують видавати. Це Casquefer. Це французька компанійська іграшка. Власне, уявіть собі такий детектив-клад, але вам треба показувати все не картинками, а своєю безпосередньою поведінкою. Тобто всі гравці, крім одного, знають про якусь дію, яку вони повинні виконувати, не палячись. Один гравець не знає. І, відповідно, тому гравцю, який не знає, треба старатись вгадати, що роблять інші, та поводитись так само, як вони, щоб не спалитися. Можна грати як одною командою, і один гравець не грає, можна так само грати, поділившись на різні команди, і, відповідно, набирати бали, хто більше навгадує. Тож, гра буде коштувати у нас менше $10. Отже, чекаємо от таку от веселу новинку, якраз, можливо, під якісь наступні свята. Тепер переходимо, власне, до закордонних новин. І перша новина у нас від авторів Рута. Хлопці розказали, що працюють зараз над новим четвертим уже доповненням до цієї гри. Власне, назви самого доповнення поки не відомо, але відомо, що буде дві нові фракції – це щури та борсуки. Також додавлять цікавий режим на двох гравців, що особисто мені дуже цікаво. І, власне, проект буде запущений десь на початку 2021 року на платформі Kickstarter. Тож, чекаємо. Наступна новина у нас від Spiel-Schmidt. І, власне, вони, як бачите на картинці, випускають Big Box для своєї гри «Шарлатани Квідленбурга». Причому в цей Big Box за планом має поміститися як базова гра, так і перше доповнення з відьмами. І також в саму коробку цього Big Box буде входити промо-доповнення, яке продавалося на Есені та BGG Story з спеціальним міняйлою. Проте, на жаль, Big Box офіційно не розрахований на друге доповнення з алхіміками, тому що воно ще не вийшло. Проте автори обіцяють, що в самій коробці буде запас місця для того, щоб ви якось могли це доповнення з часом там розмістити. В 2021 році в серії Unmatched буде велике поповнення зі світу Марвела. І, власне, першими вийдуть дві нові коробочки з трьома героями в кожній. Перше присвячене Дардевилу, Булс-Аю та Електрії, називається Hell's Kitchen. І друге – Redemption Row, в якому буде Люк Гейдж, Гост Райдер і Мун Найт. Також видавець пообіцяв, що це не остання їхня кооперація з Марвелом, і з часом буде більше коробочок, власне, по коміксам Марвел. Автори Ресеркани у себе на сайті виклали спеціальну промокарточку в форматі «Роздрукуй та грай» для всіх фанатів цієї гри. Причому на сайті ця карта представлена всіма мовами, які є для Ресеркани, в тому числі українською. Тож внизу під цим відео ви знайдете посилання на сторінку з цією промокарткою та можете її собі роздрукувати. Ми вже в попередніх новинах розповідали вам про гру Origins First Builders, яка планується до виходу наступного року. І, власне, видавці у себе на сторінці поділилися першою версією правил для цієї гри. Лінк
звісно ж, ви знайдете внизу під цим відео, можете їх перечитати та вирішити собі, чи варто вам звертати увагу на цю іграшку. Нагадаю, що в цій грі ми є представниками чужих рас, які періодично відвідують землю для того, щоб підштовхувати земні племена в розвитку, розбудовувати їхню військову міць, досліджувати різну науку та прогресувати та ставати найкращим племенем. В першому кварталі наступного року компанія Zstroy Games планує вийти на Kickstarter з доволі цікавим проектом Skyline Express. А в ньому вам треба буде займатися менеджментом перших в світі повітряних трамвайних колій. Власне, в грі намішано доволі багато механік. Тут і Engine Builder, і Action Selection, і Worker Placement, і по лору гри, власне, вам треба буде вибирати, яких пасажирів з черги пускати в свій потяг, в свої вагони, і що раунду вам треба буде долати якісь різні ігрові кризи, які будуть з'являтися в процесі партії. А тепер переходимо до новин Kickstarter. І перший проект, про який я хочу сьогодні розповісти, це Levitation. А власне, в цій грі ви будете роздравчувати дайси, виставляти їх як робітників на ігрове поле і будувати, власне, свій ігровий двигун для того, щоб заробити побільше виграшних балів. А сама ж гра тематично присвячена різним фокусникам в розквіт, власне, оцієї всієї течії з магією на початку 20-го століття. Наступний проект – Witchsight. Це настільна гра на виставлення робітників, присвячена забастовкам робітників текстильної промисловості в Нью-Йорку 1910-1911 років. Вам треба буде, власне, влаштовувати різні страйки, робити якісь пропагандистські виступи, навіть саботажі і різноманітним чином заробляти виграшні бали. Color My Critters – це сімейний декбілдер, де всі тваринки в цьому світі втратили свої кольори, і вам треба буде спільними зусиллями вернути їм їхню кольоровість. Нарамата – це настільна гра, де вам в ролі тур-операторів треба буде водити відвідувачів по різних винарнях регіону Нарамата, що в Канаді. Валда – Rise of Giants and Ragnarok – це доповнення до, власне, одноіменної гри Валда. Так само на цьому кікстартері ви можете взяти, як і базову гру. Нагадаю, що сама іграшка на виставлення робітників та розвиток свого двигуна, і присвячена вона вождям різних вікінських племен. Вам треба буде розвивати своє плем'я, будувати нові будівлі, добувати ресурси та стати, звісно ж, самим потужним і самим крутим племенем на півночі. І самий жирний проект на сьогодні та мій особистий, звісно ж, фаворит – це ISS Vanguard. Зверніть увагу, що проект запускається не на кікстартері, а на власній платформі Awaken Realms, яка називається GameFound. Лінку ви теж знайдете внизу під цим відео. Проект уже набрав більше 2 мільйонів доларів. Базова версія гри вам буде коштувати 100 доларів, якщо ж ви хочете гру з мініатюрками, які тут є, в принципі, опційні, то вона вам обійдеться в 179 доларів. Проект доволі цікавий, в ньому ви будете досліджувати різноманітні чужинські планети, добувати там ресурси, брати участь в якихось подіях, вас будуть прогресувати члени вашої космічної команди, ви будете розвивати свої маленькі космічні челноті, на яких ви спускаєтесь планети, також ви будете розвивати свій великий космічний корабль, на якому ви, власне, відправились в експедицію. Вас будуть постійно мінятися члени команди, тому що хтось буде вмирати, інші будуть отримувати більше досвіду з кожною смертю. У вас будуть різні підрозділи на цьому кораблі, кожного підрозділу свої плюшки. Кожен гравець якраз буде вибирати, за який підрозділ він грає, і від цього буде залежати його стиль ігроладу. Також в грі купа кольорових кастомних кубиків, дуже багато картону, звісно ж, і основне це
здоровенна книга сценаріїв з схожою механікою, як була в Tainted Grail, де ви всі свої досягнення прямо на спеціальних листочках, а тут воно вбудовано прямо в книгу сценарії, вже не треба окремо листочку збоку тримати, ви відмічаєте всі свої титули, всі досягнення, які ви зробили, і від цього буде залежати подальший розвиток сюжету і, власне, сюжетні розгалуження. Тож, якщо ви любите от такі от важкі сюжетно орієнтовані ігри з купою фідлінга, з купою розвитку, з купою менеджмента, то дуже раджу звернути увагу на цей проект, особливо особисто я його вже підтримав. Тож. А це, в принципі, всі новини на сьогодні. Як бачите, більшість вже збираються на свята, тому новин не так багато. Тож, з вами був Роман. До наступних зустрічей. Пока!